Майже рік минув з того часу, як у Запорізькому аеропорті почалося зведення нового пасажирського терміналу. Разом з вами ми крок за кроком слідкували за тим, як проходить зведення споруди. І потрібно віддати належне міській владі та підрядній організації, будівля змінюється швидкими темпами. Вперше за майже рік будівництва журналісти потрапили всередину терміналу. Як він виглядає наразі і що вже зроблено, перевіряв міський голова Володимир Буряк. Будівля нового терміналу вже набуває певних рис майбутнього екстер'єру. Її майже застеклили. Невдовзі почнуть благоустрій прилеглої території та оздоблювальні роботи всередині будівлі. Крім того, багато зроблено там, де приховано від очей сторонніх – у підвалі будівлі. Это водопровод, канализация, два водопровода, две канализации, заведена теплотрасса и заведено электроснабжение здания терминала. Помимо этого выполнено здание, инфраструктурное здание, это насосная станция, это трансформаторная подстанция, это газовая котельная. Приступаем к благоустройству вокруг терминала. Ця будівля є сучасною не тільки за дизайном, але й за технологіями її зведення. Міський голова, як досвідчений інженер, підмічає усі деталі. Сама маса цього аеропорту, основа – це бетонні, зрозуміло, залізобетон, а все інше – це стеклопакети, сендвіч-панелі, покрівля, яка виконана із таких матеріалів, утеплювач, великий слой і тоненька-тоненька плівка, яка, кажуть, що сьогодні дає можливість, якщо, як кажуть, каблучками не ходити, то десь 30 років буде, як кажуть, вірно працювати на благо цього аеропорту. От такі нові технології. Володимир Буряк каже, задоволений роботою підрядної організації. Її робота ведеться швидко та якісно. На об'єкті працюють у дві зміни близько 130 чоловік. У поєднанні із своєчасним фінансуванням, яке забезпечує міська влада, це дає результат. Якщо брати проєкт і бюджет, той, що був і проходив експертизу, це було близько 538 мільйонів. Зрозуміло, що з тими допоміжними роботами потім це десь буде ще близько 130 мільйонів. На сьогоднішній день, як кажуть, коштів, які є сьогодні в бюджеті, заложено, це близько 500 мільйонів. Ну, я думаю, що нам ця будівля і цей комплекс десь обійдеться близько більше, чуть-чуть 600 мільйонів. Підрядники заспокоюють. Морози, які почалися, не стануть на заваді будівництва. І все буде і надалі проходити згідно запланованого графіку. Ми по часовій схемі заведемо в здані тепло, щоб можна було виконувати роботи в зимній період часу. Африки не буде, але мінімум плюс 5 буде в здані, щоб можна було виконувати мокрі процеси, штукатурки, і стяжки полов і відділочні роботи. Тож наразі запоріжці можуть бути впевнені, що якщо не трапиться жодних форс-мажорів, новий пасажирський термінал відкриє свої двері вже наступного року.